650 людей. Робота це важка, бо вони прокидаються найперші, включають генератор і починають працювати там з 5:30, з 6:00 вже працюють. Для того, щоб приготувати на 8:30 сніданок. Основна частина – це польові кухні, які працюють у нас в даному випадку на дровах. Кухні у нас діляться, зараз ми подивимося, одна частина іде для приготування перших страв, інша частина – для приготування других страв. У нас наряд на кухню 8 людей, але ці 8 людей вони миють в основному казани, рубають дрова і чистять овочі. Це основна їхня задача. Дві кухні польові, які постійно використовуються, ця ближча до нас використовується для приготування другої страви, та яка ми бачимо трохи далі, для приготування першої страви. В цій палаці у нас проводиться чистка овочів і нарізання і використовується як невеличкий склад. Тут готується м'ясо в цьому казані. Можемо побачити. Зараз ми підійшли до підвалу. Ми тут зберігаємо овочі. Самі викопали, утеплили перекриття з колод. Зробили більш-менш теплим, щоб не було промерзання. Все своїми руками. Постійно те ж самого немає. Змінюється як перша страва, так і друга страва. На першу страву, я ж кажу, моя улюблена – це соляночка. Борщ вчора був, до цього був суп, супи різні, горохові там, і овочеві, каші різноманітні, макарони, гречка сьогодні зранку була, там, кукурудзяна каша, ну, в принципі, різноманітна їжа, такого, що постійно щось одне і те ж саме, абсолютно немає, так само і з м'ясного, і з те, що, в принципі, нам дають з продскладу, ми намагаємося це комбінувати і робити різноманітне.